Малий і середній бізнес у нашій області – рушійна сила економіки. Це вони, починаючи з буремних 90-х, взяли на себе відповідальність не лише собі створити джерело прибутку, але й забезпечити роботою інших. Вони пройшли через випробовування конкуренцією, іноді рекетом, різкими змінами у законодавстві, навчились бути гнучкими в умовах ринку, знання здобували з досвідом. Сьогодні вони – головні платники податків, і на них уся надія. Ви знаєте, на сьогоднішній день в області понад 4600, якщо бути точним, у нас зареєстрованих малих підприємств, і працює вже на сьогодні десь приблизно 30 тисяч підприємницьких фізичних осіб-підприємців. В цьому році, підтверджуючи цю динаміку і розвитку, в минулому році у нас дещо було падіння, але в цьому році вже зареєстровано нових понад 1000 фізичних осіб-підприємців і десь 300 приблизно малих підприємств. Державу вони часто просять не заважати, не змушувати через високі податки іти в тінь. Вони часто заради успіху йдуть на ризик. А на запитання, чи усі можуть бути підприємцями, відповідають однозначно. Коли ти створюєш робоче місце для себе, ти принаймні ризикуєш своєю долею. Але коли ти вже починаєш запрошувати до себе людей, тобто потрібно пам'ятати, що ти вже перед кожною людиною несеш як мінімум відповідальність перед нею особисто, перед її сім'єю, про те, що завтра вона повинна додому повернутися з якимись коштами, тому що, власне, для цього вона йде працювати. Я думаю, що якщо ця міра відповідальності є, якщо кожен її адекватно розуміє, то, я думаю, дорога відкрита підприємницькій. На мою думку, які риси – це просто сильні люди. Це люди, які в житті дають собі, як кажуть, народі раду, це люди, які створюють, це люди, які не чекають чогось, не чекають змін, вони просто зміни творять вже сьогодні. Я вітаю всіх підприємців, зичу тільки міцного здоров'я. Зичу вдалих контрактів, зичу бачення майбутнього, зичу розвитку їхньої діяльності і благополуччя.